«Молодь для молоді». У Хмельницькому відбувся «Грінфест-2016». Цьогорічний фестиваль вже четвертий на теренах міста. Нині це наймасштабніший молодіжний фест країни. Починаючи з першого фестивалю, як кожен рік плювався і казав, що наступного фестивалю не буде, тому що це багато справ, багато мороки, там нервів. Але знаєте, фестиваль це не просто подія, а фестиваль це майданчик, де виховуються активісти, тому що тут багато проблем інколи виникають, і люди вчаться їх вирішувати. Молоді люди вчаться їх вирішувати. У підсумку, звичайні волонтери вчора, сьогодні головні організатори фестивалю. За 4 роки Грінфест виріс з декількох сотень учасників до декількох тисяч. І це тільки у кількісному руслі. Якщо говорити про якість, то без перебільшення, нині Грінфест – це бренд нашої області. Це показовий фестиваль, який відбувається в цьому Хмельницькому вже кілька років, який народжувався в головах саме молодіжних громадських активістів. Коли молодь не байдикує, а коли молодь показує, як на ентузіазмі, як на бажанні, як на енергії можна проводити насправді фантастичні речі. І відбуваються такі речі на території міського пляжу. Або, говорять активісти, на території майбутнього молодіжного парку. Власне кажучи, фест і затіяли, аби такий сквер у Хмельницькому був. Для мене парк вже є. Тобто, і він є для тих людей, які проходять на цей фестиваль. Ми його анонсуємо як фестиваль, що проходить на молодіжному парку, якого не існує на папері, проте він існує вже в головах людей. Дійсно, це не тільки проєкт нашої організації, ідея нашої організації, а це в цілому хороша ідея, яку підтримують люди. Зійшлися на тому, що молодіжному парку у Хмельницькому таки бути. А ось коли – питання бюрократії. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Новини. Телеканал «Ті8+.»